З понеділка, 4 грудня, в Сумах стартує чергова хвиля вакцинації від ковіду. В наявності є вакцини американського виробництва. Вони підходять для людей різного віку. Отримали ми два види вакцини. Це Pfizer і Janssen. Pfizer – це американська вакцина, вона вже відома. Janssen – це вакцина Johnson & Johnson. Тобто це векторна вакцина, вона подібна AstraZeneca, яка була минулої вакцинальної кампанії. Вакцина Pfizer, вона підходить для вакцинації як дорослого, не підходить, а отримали як для вакцинації і дорослого, і дитячого населення. Janssen вакцина, вона для дорослого населення. Первинна вакцинація чи то бустерна доза, але нехтувати можливістю безпечитися від ковіду не варто, говорить медична чиновниця. На сьогодні місто Суми ще не перевищило епідпоріг по захворюваності для того, щоб ввести жорсткі карантинні заходи, але ріст захворюваності є. Тому, звісно, ми рекомендуємо провести вакцинацію задля того, щоб убезпечити себе і від захворювання, а також від наслідків, бо ми знаємо, що пацієнти, які вакциновані, але захворіли, вони все-таки в більш легкій формі переносять захворювання. Бустерна доза, вона ж проводиться, спочатку йде первинний цикл вакцинації, а потім уже це як підтримуюча доза. Тому ті люди, пацієнти, які не пропустили вакцинацію бустерної дози, вони можуть продовжувати вакцинуватися. Якщо вакцинація бустерної дози вже пропущена, то це вже просто новий цикл вакцинації. І першим візитом має бути до сімейного лікаря, який все розтлумачить і направить до пункту вакцинації.